Вітаю вас. Робота телеканалу НДК продовжує прямий ефір. І сьогодні гостя студії Галина Микитюк, начальниця управління Державної служби якості освіти у Івано-Франківській області. Вітаю вас, пані Галина, в нашій студії. Вітаю, пані. Дякую, що ви до нас завітали, адже сьогодні тема така важлива, яка стосується дуже багатьох людей. Так, це освіта, і, зокрема, зараз її якість в умовах карантину. Так, ми розуміємо, в який час ми живемо, і багато змін ми зазнали, і очікуємо, можливо, ще чогось нового. І от, мабуть, розпочнімо, власне, із того, дійсно, чи можемо ми очікувати якість від освіти в умовах карантину? Якою сьогодні вона є, наша освіта? Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ну, найперше, все-таки, вітання з сьогоднішнім днем, Днем вишиванки. Наступне, це я хочу передати вітання від Руслана Гурака, голови Державної служби якості освіти України, нашого краянина. І на одній із зустрічей з освітянською спільнотою під час карантину Руслан Васильович заявив, що після пандемії світ буде зовсім інакшим. І потрібно вже зараз діяти злагоджено, щоб він ставав кращим. І саме якість освіти допоможе українському суспільству визначити багатовекторний вибір розвитку. Так? Тому якість освіти під час карантину має бути у пріоритеті. Звісно, що говорячи про якість освіти в умовах карантину, це означає говорити про якісне навчання з використанням технологій дистанційного навчання. І ключовий меседж я б визначила на сьогоднішній вечір – це те, що навчання буде якісним в таких умовах, якщо воно буде посильним для всіх учасників освітнього процесу. А якщо воно буде посильним тільки для окремої категорії, про якість загалом говорити не варто. Наступне – це те, що пандемія внесла несподівані зміни так у все наше життя і заставила раптово всіх опанувати цифрові інструменти, нові підходи педагогічні і нові методики. Організація навчання з використанням дистанційних технологій стала викликом для всіх учасників освітнього процесу. Це для учнів, які не були готові, для педагогів і, напевно, не менше для батьків. Адже потрібно було організувати таке навчання, надихати і мотивувати учнів щонайменше, ну і, звичайно, давати лад тим технічним викликам, які поставали перед учасниками освітнього процесу. Але варто сказати, що навіть освітні аналітики в Україні говорять про те, що не тільки освітня система України не була готова до такого навчання, і будь-яка інша освітня система у світі, вони теж зустрілися з такими викликами і не були готові. Отож, напевно, варто розпочати з того, що як діяли директори, чи як мали діяти керівники закладів освіти, організовуючи таке навчання. І черговий раз, як і всі інші освітні керівники, так наголошую про те, що відповідно до закону про освіту, заклад освіти сьогодні має академічну автономію, так, відповідно до статті 10, частини 3 і 4 закону про освіту. Освітній процес, виконання освітніх програм, навчальних планів – це є внутрішнім питанням закладу освіти і його педагогічної ради, дуже важливий орган у закладі освіти, і завданням педагогічних працівників. Що ж робить директор? Керівник закладу, відповідно до цього закону, відповідно до наказу Міністерства від 16 березня про запобігання поширенню коронавірусу, так, він налаштовує так освітній процес відповідно до тих умов, які є в закладі освіти. Керівник закладу має запровадити власну систему контролю й оцінювання результатів навчання учнів. Тобто це приймається рішенням педагогічної ради. Організовує моніторинг якості організації онлайн-уроків, змістового їхнього наповнення, а також нормативи щодо обсягу, часу, характеру домашніх завдань. Звісно, що забезпечує виконання освітньої програми. Не менш важливо під час організації навчання з використанням дистанційних технологій – це налагодити процес взаємодії і зворотнього зв'язку в системі вчитель-учнів, як воно буде здійснюватися під час організації такого навчання.
І тут теж не менш важливо завдання керівника, щоб він не приймав рішення, чи одноосібно, чи перекладав цю відповідальність на педагогічний колектив, так, на кожного вчителя, зокрема, оскільки це потім складе труднощі і для учнів, і для батьків. Вони повинні обговорити із педагогічними працівниками щодо організації саме освітнього процесу, як він буде здійснюватися, щодо вибору однієї якоїсь онлайн-платформи, якщо це можливо, і організувати і запровадити такий процес. Організовуючи таке ж навчання, важливо не тільки враховувати технічне забезпечення учнів і педагогів. Важливо врахувати специфіку початкової школи, основної школи і старшої школи. Адже зрозуміло, що організація самостійної роботи учнів початкової школи має значно нижчий рівень, ніж основної і старшої школи. І коли ми говоримо про організацію самостійної роботи учнів, йдеться саме про це, то це означає, що потрібно організувати самостійну роботу учнів, а не перекладати відповідальність на батьків щодо виконання домашнього завдання батьками, чи взагалі щодо пояснення нового навчального матеріалу батьками замість учителя. Тобто ці речі є дуже важливі, і керівнику закладу необхідно їх враховувати. А також я б сказала, що важливим є завдання для педагогів – це налагодження комунікації в цьому всьому процесі. І ми під час, упродовж всього періоду карантину, управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області намагалося цей процес теж десь підтримувати. Ми працювали із досвідами інших країн, так? І, зокрема, ми опрацювали книгу Британського благодійного фонду освіти і поширювали на нашій сторінці в мережі Facebook є такі ролики про те, як підтримувати організацію навчання вдома, як налагодити співпрацю і з батьками. Щонайменше 3 ролики таких вийшло. Це є важливо, так, у цей процес не залишити батьків самих, оскільки вони не зустрічалися з такими проблемами, ну і учні також. І також важливо, як для керівника закладу освіти, це було не залишити педагога осторонь. Можливо, у нього були якісь проблеми, чи загалом у всіх педагогів, і, можливо, треба було організувати швидке експрес-навчання. І тут важливо сказати те, що педагогічна спільнота в Україні з перших днів запровадження карантину, вони згуртувалися і ледь не щодня виникали педагогічні ініціативи з пропозицією якогось онлайн-навчання. Так, варто ще було сказати, що не тільки пропозиція онлайн-навчання, а що з 6 квітня запроваджено всеукраїнський проєкт «Всеукраїнська школа онлайн». Це з відеотрансляцією уроків для учнів 5-11 класів на сайті і на каналі Міністерства освіти і науки України. А також усі зміни в системі освіти, пов'язані з карантином, зібрані на інформаційному ресурсі «Вчимо і навчаємось на карантині» на сайті Міністерства освіти і науки України. Що ми ще теж намагалися робити упродовж цього періоду, щоб допомогли ті закладам освіти? Окрім того, що я зараз буду говорити про опитування, яке провела Державна служба якості освіти України у межах всієї країни, так? Ми вивчали ще досвід, як організовується дистанційне навчання в області. І теж на нашій сторінці в мережі Facebook поширювали досвід запровадження такого навчання в місті Івано-Франківську. Організована всеукраїнська школа онлайн за сприяння департаменту освіти міста Івано-Франківська і міського голови теж запроваджено відзняття уроків і трансляція на каналах міста Івано-Франківська, що теж могло бути корисним для учнів всієї нашої області. І також запроваджували на нашій сторінці короткі дописи про те, які платформи заклади освіти використовують, як вони проводять оцінювання. Тому, якщо цікаво, я пропоную педагогам, учням переглядати наші рубрики, підписуватися на нашу сторінку.
Отож, щодо організації дистанційного навчання, з метою того, щоб покращити організацію навчання з використанням дистанційних технологій, Державна служба якості освіти України провела опитування учасників освітнього процесу. Я сьогодні хочу щиро подякувати, адже дуже чисельно відізвалися всі учасники освітнього процесу. Це 211 878 учасників пройшли опитування таке. З них більше 120 тисяч – це батьки учасників освітнього процесу. Вони найактивніші, тому їм особлива подяка. Ми знаємо з перших вуст, як у кожному регіоні, хоча це опитування анонімне, як відбувалося онлайн-навчання. Більше 44 тисяч взяли участь у опитуванні учні. Понад 43 тисячі – педагогів і 3942 – це керівники шкіл. За результатами опитування, все-таки 50% учнів подобається навчатися дистанційно. Водночас більшість із них говорить про те, що їм не вистачає живого спілкування з однолітками, з педагогами. І тут ми розуміємо, що учні не готові навчатися самостійно, віч-навіч з комп'ютером, так? Найбільшою проблемою при організації навчання онлайн 60% батьків озвучили те, що їм важко мотивувати дитину до навчання. Це теж для нас стало викликом, тобто батьки не можуть справитися без педагога, і педагог є дуже важливий у цьому процесі. 5% педагогів сказали, що під час організації такого навчання труднощі складало відсутність будь-яких гаджетів для навчання. Передбачувано було, що 79% вчителів-респондентів опитаних вважають, що для підвищення, покращення якості онлайн-навчання їм необхідно удосконалити методику організації навчання з використанням технологій дистанційного навчання. Тобто їм необхідно підвищення кваліфікації саме з цієї теми. І в умовах карантину 46% педагогів заявили про те, що вони значно довше готуються до уроків. Це теж досить такий вагомий показник. Найбільшою проблемою, як заявило 72% директорів, це те, що важко налагодити зв'язок з учнями. І тому, коли ми говоримо про якість освіти, ми розуміємо, що якість освіти не може бути високою, якщо 72% учнів складно виходять на зв'язок з різних причин. Це зрозуміло, можливо, і технічні причини не дозволяють, відсутність інтернету, будь-яких засобів чи інших. Ну і наступний важливий показник, який я би хотіла озвучити, це те, що 57% директорів вперше організовують отаке онлайн-навчання. Це свідчить про те, що вони не мали досвіду, що вони не були готові. І от саме таке опитування, воно буде оформлено як пропозиції Державної служби якості освіти і передано Міністерству освіти для того, щоб вжити необхідних заходів. І знаю, що за результатами озвучених вже таких даних, Міністерство освіти напрацьовує новий проєкт документу щодо організації дистанційного навчання. Ну і за підсумовуючи сказане, все-таки варто озвучити такі топ-3 поради, які класична освіта може взяти до уваги. Перше – це гнучкість. В нинішніх умовах вважаю, що це є найголовніше. Тобто не треба ставати заручником будь-якої ситуації. Треба освоїти інноваційні підходи до організації освітнього процесу. Друге, коли ми говорили про НУШ з вами неодноразово у вашому ефірі, ми говорили про безперервне навчання. Так? І сьогодні керівникам закладів освіти не варто нехтувати підвищенням професійної компетентності педагогів. Так? Оті трансформації, які зараз виникають в освіті, це виклик не лише для учнів, в першу чергу це виклик для вчителя. Тобто вчитель постійно має вдосконалюватися, навчатися чомусь новому, бути в тренді, іти в ногу з часом. І третє, так, порада – це те, що важливість технічної складової. Це на сьогоднішній час є необхідна інвестиція, яка потім забезпечить ефективний і сталий розвиток будь-якої освітньої установи. Отак коротко про дистанційну освіту.
Дякуємо за відповідь. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні говоримо про якість освіти в умовах карантину. Телефон студії буде протягом усього ефіру на екранах ваших телевізорів. Він абсолютно безкоштовний, як з мобільного, так і зі стаціонарного телефонів. Телефонуйте, якщо у вас будуть запитання до нашої гості. Пані Галино, традиційно ми завершуємо навчальний рік, ну, в основному 25 травня, так, цьогоріч, безумовно, знову ж таки, в нас зміни. Чи відомі вже якісь терміни про завершення, власне, цього навчального року? Чи вже озвучені якісь дати, можливо? Так, до чого мають готуватися школярі і викладачі? У зв'язку із продовженням загальнонаціонального карантину, зрозуміло, що навчальний рік завершиться дистанційно. Враховуючи, знову ж таки, автономію закладу освіти у прийнятті організаційних рішень відповідно до закону про освіту, навчальний рік у кожному закладі освіти завершиться відповідно до структури і термінів, які заклад освіти прийняв на початку навчального року. Тобто та структура, яка була прийнята, і міністерство заявило вже про те, що відповідно до тої структури і завершиться навчальний рік. Загалом заняття триватимуть до 31 травня. У кого це буде? 29 травня, відповідно до визначеної структури. Навчальний рік завершиться до 1 липня. Водночас пропозиції, щоб уникати масового зібрання учасників освітнього процесу, це, зокрема, під час організації останніх дзвоників і випускних вечорів. Очевидно, що найбільш такі складні умови потрапили цього року, власне, випускники, так? Як цього року складатимуть державну підсумкову атестацію? Ну і що найважливіше, це як буде проходити ЗНО? Ну, перш ніж перейти до випускників, ще є один досить такий важливий момент. Це про те, що учнів 4-х і 9-х класів цьогоріч звільнено від державної підсумкової атестації. І це дуже добре, тому що уникли зайвих клопотів самі учні. І у документі відповідному про освіту буде запис «звільнений» чи «звільнена». Учні 11-х класів прийнято рішення за останнім засіданням уряду про те, що здаватимуть державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання відповідно до календарного плану підготовки і проведення зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року. Отож, у 2020 році державна підсумкова атестація результатів навчання за результатами здобуття повної загальної середньої освіти відбудеться з 25 червня до 17 липня. Це основна сесія. Таким чином, результати оцих даних учні отримують до 29 липня. 25 червня – це математика, 30 червня – українська мова, ну і останній предмет – це буде 17 липня з хімії. Варто ще наголосити, що з 15 по 17 червня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання, до якого теж учні готуються і чекають. Учора вже визначили і додаткову сесію, яка буде тривати із 23 липня до 11 серпня. І результати за додаткову сесію учні отримають до 14 серпня. Що буде ж з документами про освіту для 11-класників? Зрозуміло, що учні 11-х класів отримують документ про освіту за результатами складання державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Державна підсумкова атестація у закладі освіти може відбуватися у випадку, визначену законодавством. Тобто є спеціальні норми, які регламентують, коли це може відбуватися. Щодо інших документів про освіту, варто теж, напевно, наголосити, що заклади освіти мають завершити оформлення документів про освіту до 15 червня. А саме, це свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, свідоцтв досягнень та табелів навчальних досягнень. Керівники закладів освіти відповідно до затвердженого ними графіка видають
видають документи про базову середню освіту учням 9 класів, дотримуючись протиепідемічних норм. І учні, які не здобувають, не будуть здобувати навчання в інших закладах, тобто вони залишаться в тих закладах, де вони навчалися, з 1 по 8 клас і учні 10 класів, вони отримують документи про освіту в електронному вигляді, а в вересні, коли прийдуть на навчання, їм вручать оригінали документів. А як буде відбуватися цьогоріч переведення з класу в клас? Переведення учнів до наступного класу відбувається за результатами підсумкового оцінювання, тобто семестрового і річного, і на підставі рішення педагогічної ради. Упродовж червня мають відбутися засідання таких педагогічних рад, і учнів мають перевести до наступних класів. Заклади освіти мають прийняти рішення щодо оцінювання підсумкового учнів. Вони вже над цим працюють, отримали відповідні рекомендації, оскільки, як я озвучила раніше, вони приймають самі такі рішення щодо контролю оцінювання знань. І учні будуть переведені. Важливий ще теж момент, як учні будуть зараховуватися до навчальних закладів в умовах карантину. Заклад освіти має забезпечити гнучкий режим в умовах карантину. Тобто, говориться про те, що має озвучити, оприлюднити на своєму вебсайті чи на вебсайті засновника терміни і умови подання таких документів, але пропонується ці документи подавати у час карантину все-таки в електронному форматі, у сканованих копіях без електронного цифрового підпису. А після завершення карантину дозволити занести оригінали таких документів. І ще один важливий момент – це, напевно, те, що все-таки терміни зарахування чи переведення до шкіл учнів визначають органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади. То все-таки прохання до них, щоб цей термін був не менше одного місяця і щоб ці всі умови із термінами були висвітлені на вебсайтах. Бо учасники освітнього процесу мають бачити, мають знати і не втратити такі терміни. А чи є якісь зміни, от, власне, для тих батьків, чиї дітки підуть в перший клас, так? Як цього року відбувається от, зарахування до перших класів? Як вони можуть написати цю заяву, знову ж таки, чи є якісь терміни, чи щось змінилося? Ну, відповідно до змін у законодавстві, я ще раз наголошу на тому, що зарахування учнів до першого класу відбувається без проведення будь-яких конкурсів. Якщо раніше ще заклади освіти собі цього дозволяли, зараз це скасовано, цього немає, і зарахування до першого класу відбувається за територіальним принципом, тобто до того закладу освіти, як розподілена територія. І знову ж таки, тут пропозиції здійснити прийом документів щодо зарахування учнів до першого класу в електронному форматі. Скановані копії документів, зрозуміло, що потрібна медична довідка, але пропонується медичну довідку оформити і подати після завершення карантину. І знову ж таки важливо, щоб на сайті були оприлюднені терміни подачі і форми подачі документів, до кого звернутися, як звернутися. Зокрема, бачила брифінг минулого тижня в місті Івано-Франківську, вони прокомунікували це через телебачення, назвали чіткі терміни до 15 серпня. Я думаю, що кожен заклад таким чином інформує учасників освітнього процесу, щоб заспокоїти батьків і запевнити їх в тому, що всі дітки з початку навчального року приступлять до навчання. Скажіть, будь ласка, чи володієте ви інформацією про садочки, про дошкільні навчальні заклади, так? Коли вони, ймовірно, відновлять свою роботу, чи вже є якась інформація достовірна? За результатами засідання уряду вчора озвучено і сьогодні оприлюднено на сайті Міністерства освіти і науки України дані про те, що залежно від епідситуації в кожній області буде послаблена така стадія карантину і з 25 травня будуть відкриватися заклади дошкільної освіти, якщо в тій ситуації буде в відповідній області буде епідситуація відповідати у межах норм. І крім того, будуть озвучені
певні вимоги щодо того, як мають діяти заклади дошкільної освіти. Це прийом дітей, це термометрія, це засоби захисту, засоби проведення навчальних занять для діток, які обмеження і так далі. Цих вимог ще немає. Попередньо було рекомендації для громадського обговорення. Як тільки головний санітарний лікар України підпише їх, вони будуть оприлюднені на сайті Міністерства освіти і науки України і на сайті Міністерства охорони і здоров'я. Але тут варто сказати, що це саме стосується і учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Так, за підписом головного санітарного лікаря будуть видані рекомендації, яких мають дотримуватися усі учасники зовнішнього незалежного оцінювання і ті, хто забезпечує проведення. Тобто це наявність масок, це наявність антисептиків, це довезення учнів. Ми знаємо, що учні мали можливість перереєструватися до ближчого місця чи пункту тестування, а також забезпечення відстані учасників тестування під час проходження. Це 1,5 метри один від одного. Ну і знаю, що в Коломийському районі ця така проблема успішно вирішується, оскільки за допомогою депутата обласної ради, знаю, що закуплені антисептики, маски для всіх учасників ЗНО Коломийського району саме. Але буде працювати, я думаю, що це буде централізовано, теж виділені кошти, щоб всі пункти тестування відповідали вимогам, які будуть встановлені головним санітарним лікарем. Пані Галино, скажіть, будь ласка, що таке інституційний аудит і взагалі от для чого його проводять? Ну, перш ніж перейти до інституційного аудиту, я все-таки, напевно, зараз зупинюся після важливих тем. Основні повноваження Управління Державної служби якості освіти і загалом Державної служби якості освіти України. Наша служба створена з метою забезпечення якості освіти. Так? Якість освіти забезпечує наша служба і керівник закладу освіти, але наша служба забезпечує зовнішнє, а заклад освіти забезпечує внутрішнє забезпечення якості освіти. Так? І до основних таких повноважень це належить здійснення державного нагляду контролю за закладами освіти. Ну, управління державної служби займається всіма закладами освіти, крім вищої. Тобто це дошкільна, загальна, середня, позашкільна, професійно-технічна освіта. Здійснення державного нагляду контролю планового і позапланового. Однією із форм здійснення державного нагляду контролю відповідно до законодавства у загальній середній освіті визначено інституційний аудит. Отож, інституційний аудит, ми з освітянами дуже багато вже говоримо, але на теренах Коломийщини я вперше з цією темою, тому все-таки звернуся до закону про освіту, що він собою являє. Інституційний аудит – це комплексна зовнішня перевірка закладу освіти та оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу освіти, що забезпечують його ефективну роботу і сталий розвиток. Це нова процедура в освіті, це зовсім інша парадигма, ніж була атестація закладів освіти. Ми прагнемо до того, щоб заклад освіти нам довіряв, щоб суспільство довіряло, і щоб заклад освіти не чекав нас як перевірку черговий раз, а щоб чекав для того, щоб покращити свою якість освіти. Ми їм будемо пропонувати здійснювати щорічно своє самооцінювання закладу освіти, а згідно планового порядку інституційний аудит буде відбуватися один раз у 10 років. Ну, але це все ж таки дуже такий великий період, і відстежити якість освіти один раз у 10 років складно. Тому ми будемо намагатися розвивати таку культуру якості, щоб кожен заклад освіти прагнув все-таки самий забезпечувати якість освіти. До наших повноважень також належить здійснення сертифікації, про яку я сьогодні розкажу. А також ми маємо допомогти закладам розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. Це та система, яка допомагає закладу покращити якість освіти в себе на місці. І, зокрема, для цього служба вже видала методичні рекомендації. Це абетка для директора. Ми від серпня місяця її комунікуємо, керівники закладів її опрацьовують. Також ми розглядаємо звернення учасників освітнього процесу, якщо порушуються їхні права щодо забезпечення
якості освіти. Так і інші повноваження. Якщо говорити про інституційний аудит, то згідно із планом державного нагляду контролю Державної служби якості освіти України на 2020 рік в Івано-Франківській області заплановано проведення 4 інституційних аудитів. Це ліцей номер 23 імені Романа Гурика Івано-Франківської міської ради, це Потічківська гімназія Снятинської районної ради, Луковиць-Вишнівська гімназія Рогатинської районної ради і Печеніжинський ліцей Печеніжинської селищної ради об'єднаної територіальної громади Коломийського району. Карантин вніс корективи в наш план, і інституційний аудит, який мав відбутися в ліцеї номер 23 імені Романа Гурика, відмінений, і він перенесений на 2021-2022 роки. Попереду у нас 3 інституційні аудити. У вересні – це Луковиць-Вишнівська гімназія Рогатинської районної ради, жовтень – це Печеніжинський ліцей Коломийського району, і листопад – це Потічківська гімназія Снятинської районної ради. Як буде здійснюватися, відбуватися інституційний аудит? Це буде здійснювати експертна комісія, яку очолює працівник управління Державної служби якості освіти. Склад комісії від 3 до 12 осіб і триває в закладі освіти від 5 до 10 днів, в залежності від кількості працівників закладу освіти. Якщо до 50, то до 5 днів, а якщо більше, то 10 днів. І членами комісії експертної є вчителі-предметники, тобто практики, ті, хто зараз працює в школі, чи директори, чи заступники. Зараз ми працювали впродовж карантину над тим, що ми напрацьовували матеріали, щоб підготувати, навчити таких експертів здійснювати інституційний аудит. Адже тільки той може брати участь у здійсненні інституційного аудиту, хто пройшов відповідне навчання, організоване службою. Дуже часто нас запитують, чи треба спеціально готуватися до інституційного аудиту. І на сьогодні я хотіла, щоб директори ще раз почули і зрозуміли, що відповідно до закону про освіту, вони відповідальні за розбудову внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Тобто це відповідно до типу закладу, від тих умов, в якому знаходиться заклад, система, яка забезпечує якість освіти у цьому закладі. І важливо, щоб кожен керівник закладу зрозумів, що ми не будемо порівнювати один заклад із іншим. Нам важливо відстежити динаміку, прогрес саме у цьому закладі освіти. Якщо кожен директор буде проводити щорічне самооцінювання своєї діяльності відповідно до тієї системи внутрішньої, яку розбудує, таким чином він буде готовий до інституційного аудиту. Чому? Бо для цього самооцінювання і для розбудови цієї системи внутрішньої ми пропонуємо ті самі вимоги і критерії, за якими буде здійснювати інституційний аудит. А інституційний аудит буде здійснюватися відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, яким затверджено порядок проведення інституційного аудиту. Це оцінювання закладу за 4 напрямами. Освітнє середовище закладу, система оцінювання здобувачів освіти, педагогічна діяльність педагогічних працівників і управлінські процеси закладу освіти. Якщо заклад освіти здійснить самооцінювання за тими вимогами, які ми пропонуємо, за тими критеріями, навіть може використати ті інструменти, які ми пропонуємо, оскільки цей процес десь вже довготривалий, зараз розкажу те ще про нього, то заклад освіти, по суті, буде знати свої сильні і слабкі сторони, і він буде готовий до інституційного аудиту. Адже за результатами інституційного аудиту кожен заклад освіти отримає не тільки висновок, так, на якому рівні знаходиться заклад освіти, а визначено 4 рівні. Високий рівень, так, це 4 бали там, достатній рівень, 3 бали, рівень, що вимагає покращення, 2 бали, і 1 бал – це є низький рівень. І теж важливий аспект те, що визначення оцього рівня – це не вирок, це шлях для удосконалення. Після цього висновку, де буде визначено, на якому рівні знаходиться заклад освіти, будуть надані рекомендації як закладу освіти, так і засновнику закладу освіти, чи це районній раді, чи це там міській раді, чи це
об'єднаній селищній раді об'єднаної територіальної громади. І в рекомендаціях будуть вказані конкретні вказівки, як покращити навчальний процес. Але це саме ми пропонуємо директору за нашими інструментами, ну вони можуть і інші інструменти взяти, робити щорічно самим. І закликаю за щоразу при такій комунікації, що тут не треба займатися дописуванням, приписуванням. Наше завдання на сьогодні із керівниками закладів освіти – все-таки завоювати довіру суспільства до системи освіти, до закладу освіти і до тієї системи, де ми працюємо. А це, щоб ми це отримали, так, це має бути прозора система, це мають бути справедливі факти про те, що в нас відбувається у світі. І ми маємо весь час робити оце самооцінювання, щоб планувати прогрес, тобто до чого визначати цілі, до чого ми плануємо рухатися. Саме отак буде здійснюватися інституційний аудит. Думаю, що завжди цікавить наших глядачів, а що як заклад там знаходиться, до прикладу, на низькому рівні, чи якість незадовільна, що буде далі, так? Отож, управління державної служби надасть висновок і рекомендації. Якщо будуть порушення вимог законодавства, так, бо окрім того, що буде таке оцінювання, буде здійснюватись комплексна перевірка дотримання чинного законодавства. Якщо є порушення, то тоді видається розпорядження щодо усунення порушень. І термін визначається для усунення таких порушень, і він може бути не більше одного року. І от саме цей термін узгоджується із засновником, тому що це може бути пов'язано із коштами певними. І якщо упродовж року заклад освіти не виправив те, що було вказано у недоліках, тоді засновнику надаються рекомендації щодо реорганізації закладу освіти, зміна керівника закладу освіти чи загалом ліквідації закладу освіти як такого. Отакі будуть наслідки за результатами інституційного аудиту. Ми з директорами тісно співпрацюємо, вони вже знають про ці нововведення і норми. Наступний наш етап, ми говорили, прокомунікували практично впродовж осені і зими, це щодо розбудови внутрішньої системи. Наступний етап ми хочемо навчити процесам самооцінювання, виховувати культуру самооцінювання. Тобто кожен заклад має прагнути удосконалюватися і підвищувати якість сам. Розкажіть, будь ласка, ще про сертифікацію, власне. Це теж те, що таке нове, можливо, і багато хто цього не знає. Як і минулого року, у 2020 році педагоги початкової освіти мають можливість пройти сертифікацію. Це зовнішнє оцінювання педагогічної діяльності вчителів. Воно відбувається спеціально підготовленими експертами, не з закладу освіти, це, як зазвичай, з іншої територіальної одиниці. І мета сертифікації – це все-таки виявити педагогів, які працюють над підвищенням своєї професійної майстерності, які запроваджують інновації і які можуть стати тими агентами змін, які будуть не боятися впроваджувати нове у свої заклади освіти. Варто сказати, що минулий рік таку сертифікацію пройшли 25 педагогічних працівників Івано-Франківській області. Окрім того, це ще були експерти, так, то ми зараз маємо таку когорту агентів змін, які готові впроваджувати і інновації, і вони знову ж таки стають експертами під час проведення інституційного аудиту. Ми їх залучаємо, тому що все-таки вони відрізняються активністю, готовністю навчатися, аналізувати освітню діяльність і допомагати іншим педагогам. Цьогоріч збільшена квота тих педагогів, які можуть взяти участь у сертифікації. А це 2000 загалом по Україні. У Івано-Франківській області 81 учасник мав змогу зареєструватися для участі у проходженні сертифікації. Подали заяв 61 учасник. Сертифікація передбачала три етапи. Тривала реєстрація з 15 по 31 січня 2020 року. І один із перших етапів – це незалежне тестування учасників сертифікації, яке здійснювалося Українським центром оцінювання якості освіти і регіональними центрами оцінювання якості освіти. І проводилось воно 29 лютого. Кожному учаснику сертифікації було запропоновано 100 запитань.
Максимальна кількість балів теж 100, прохідний бал 60 балів. Участь у тестуванні мали змогу взяти 57 учасників в нашій області були допущені. За результатами першого етапу, тобто незалежного тестування, до наступного другого етапу допущено 42 учасників. Тобто це ті, хто подолав поріг, склав, не склав, і готувалися до наступного етапу – це самооцінювання власної педагогічної діяльності. Вони заповнювали анкету, яку надсилали уже у Державну службу якості освіти України. Варто сказати, що цей етап пройшли всі педагоги, і третій етап мав відбутися весною, але в зв'язку знову ж таки з тими заходами, які вжиті, третій етап сертифікації, вивчення практичного досвіду учасників сертифікації перенесено на жовтень-листопад 2020 року. Оновлена методика вивчення практичного досвіду роботи, і зараз ми працюємо над тим, що навчаємо спільно із центральним органом нашої виконавчої влади із забезпечення якості освіти, навчаємо експертів, хто буде вивчати досвід роботи учасників сертифікації. Наступний етап передбачається, що це експерти вийдуть у школу, поспілкуються з керівником закладу освіти, з учителем, відвідують уроки, і за відповідною школою буде здійснено таке зовнішнє оцінювання педагога. Що це дає педагогу? Звісно, ну, перш за все, не варто казати тільки за доплати, бо багато педагогів із підвищення категорії, у нас десь так половину на половину, частина педагогів – це з другою кваліфікаційною категорією, і така ж сама кількість педагогів з вищої кваліфікаційної категорії. Тобто, якщо говорити про підвищення кваліфікації, то вчителі вищої категорії, вони вже здобули найвищу категорію. Вони зацікавлені, напевно, все-таки тому, щоб отримати визнання, оцінити себе зі сторони. І все-таки, напевно, найбільше, я думаю, це, що вони хочуть ділитися досвідом роботи, ставати агентами змін і бути нашими експертами з оцінювання потім інших педагогів чи з проведення інституційного аудиту. Таким чином, ми готуємося до третього етапу сертифікації. Якщо я сьогодні на теренах Коломийщини, так, то з міста Коломиї таких 6 педагогів, із Коломийського району 2 педагогів. Минулий рік з Коломийського району не було жодного педагога. З міста був один педагог, а з району не було. Тому приємно, що все-таки педагоги початкової школи проявляють активність в сертифікації. Дякую. Скажіть, будь ласка, от знову ж таки, вже незабаром у нас буде новий такий наступний навчальний рік. Можливо, є вже знову ж таки якась інформація про те, що нового чекає, так? Десь говорили про те, що будемо там підсумовувати вивчений матеріал, чи повторювати його, те, які пройшли ми зараз дистанційно, наші учні та вчителі. Можливо, ще якісь зміни, які вже десь оприлюднила найвища влада? Наразі немає оприлюднено таких змін, хоча міністерство озвучило те, що буде проведено вхідне діагностування так, знань учнів. Ще раз наголошу на тому, що заклад освіти має академічну автономію в прийнятті таких рішень. Тому керівник закладу організував контроль за якістю знань і все-таки спільно з педагогічним колективом має вирішувати, як діяти далі. Я тут, напевно, би хотіла все-таки згадати, як інші країни приймали рішення під час карантину. І от минулого тижня в нас був семінар із чеською шкільною інспекцією, і ми їх запитували, як вони діяли і які рішення приймали. Отож, вони сказали, що під час навчання з використанням дистанційних технологій вони рекомендували закладам освіти все-таки зосередити свою увагу на повторенні вивченого матеріалу, на освоєнні тем, які посильні для дистанційного навчання, зосередити увагу педагогів більше на вивченні профільних предметів і внести зміни у календарно-тематичне планування, які теми, які важкі для освоєння учнів під час дистанційного навчання, звісно, перенести їх на початок навчального року. Тому я рекомендую закладам освіти все-таки виробити власний підхід щодо такої роботи. Тому що, ну, найперше, я б рекомендувала сфокусувати свою увагу на процесі навчання. Так, наступне – це
потрібно виробляти систему заохочення учнів, використовувати формувальне оцінювання, тобто відстежувати особистісний розвиток дитини. Зараз важливо учням надати підтримку, створити середовище, коли дитина буде займатися ефективно самоосвітою і навіть здійснювати самооцінювання, тобто відстежувати індивідуальний поступ. І, напевно, найважливіше все-таки розвивати уміння вчитися, працювати з великим обсягом інформації і врешті-решт брати відповідальність за власні результати навчання. Тому неважливо, скільки чи виставлена там, напевно, оцінка за кожен вид роботи, це все-таки в прерогативі вчителя визначити, як відкоригувати календарно-тематичне планування і як підійти до початку навчального року 2020-2021. Звісно, що міністерство готує рекомендації, як вони вже озвучили, щодо того, як розпочнеться все-таки, напевно, забезпечення навчального процесу, щоб цей процес був безпечний, тобто яких заходів треба вжити. Ну, а все інше, я думаю, що керівники закладів освіти мають прийняти колегіальне рішення педагогічної ради. От, власне, оцінювання учнів зараз в цих умовах, от на вашу думку і з досвіду інших країн, чи може воно бути об'єктивним, чи ліпше його було відмінити, чи десь, ну, можливо, з інших предметів, з деяких відмінити? От, чи мають оцінювати зараз, як на вашу думку? Ну, і думаю, що дуже правильно, що кожен заклад освіти приймає рішення самостійно. Адже кожен заклад освіти у різних умовах. І сьогодні найважливіше подякувати всім вчителям, які доклали зусиль, щоб оволодіти новими цифровими ресурсами, новими методичними підходами до організації такого навчання. Бо ми бачимо, наскільки часу більше вони все-таки витрачають щодо підготовки. Сьогодні важливо подякувати батькам, які підтримують своїх дітей, які допомагають їм долати ті труднощі, які виникають під час такого навчання. І, звісно, що директорам, які, не опускаючи рук, долали ці перешкоди, комунікували, знаходили рішення. І рішення не тільки організаційні, а, напевно, і матеріально-технічні, які дозволяли вирішити ті проблеми. Я вам щиро дякую за розмову, за те, що ви завітали. Я сподіваюся, інформацію, яку сьогодні отримали наші глядачі, вона буде для них корисною. Я бажаю вам успіхів у роботі вашій подальшій. Будемо чекати вас знову в нашій студії. Приходьте, будь ласка. Дякую, обов'язково. Глядачам дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі НТК. Усім нам миру та здоров'я. До побачення.